Місто може спати спокійно. 679 захисних споруд та 111 тисяч пристосованих приміщень на випадок бомбардувань та військових дій в Одесі готові до експлуатації. На інтерактивній мапі, яку ви бачите зараз, можна ознайомитись, де саме вони розташовані та наскільки осіб розраховані. Однак не для всіх одеситів знайдеться місце у випадку надзвичайної ситуації. В обласному управлінні ДСНС повідомляють, що захисні споруди, з яких 321 бомбосховище та 602 протирадіаційні укриття, призначені для змін великих стратегічних об'єктів, що працюють. Вони розраховані майже на 249 тисяч людей. Решта населення має ховатися у пристосованих приміщеннях, підвалах та паркінгах. В Україні взагалі за 30 років незалежності збудована лише одна захисна споруда, вона збудована під час підготовки до Євро-2012 в Донецьку. Протягом 2021 року у нас була проведена перевірка даних споруд, ну, вона проводиться кожен рік, за два тижні відповідно до рішення РНБО від 12.07. Та встановлено, що готовність захисних споруд складає 73,6%, саме 679 одиниць з 923. З яких обмежено готові 593 одиниці, готові 86 та не готові 244 споруди.